Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу як ножі ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли. Ти хто такий? Я Капітушка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А куди ж Капітошка? Та ось де я. Ку-ку, я тут. Щоб усі боялись, щоб не насміхались. Давай ще гнати. Давай. Капітошка, я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дівка, і пісенька моя дівка, я голос у трубку. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.